початку року в Полтавці з'явилася чудова нагода побачити місто з висоти пташиного польоту. Молодий відеограф Максим Бондаревський відкрив нову красу Полтави, придбавши квадрокоптер. Назвав його «Фантик» і запустив високо над містом. Приховувати відеороботи від інших автор не став. З радістю виставляв ролики різних куточків області в мережі інтернет. Коли літаю, страшно завжди. Всегда страшно, потому что, не дай бог, упадет, ну, это опасная вещь. Дорогая штука. И дорогая, да. Я до сих пор учусь летать, потому как каждый раз что-то новое, и каждый раз новые, разные погодные условия бывают. Купил квадрокоптер, и, наверное, недели три я не летал, я боялся за него. Я перечитывал кучу инструкций, кучу мануалов, как это все делать, как обеспечить безопасность полетов. И вот после этого я быстренько отлетал и снял тогда первое видео в марте, и уже в мае было второе. Вот со второго видео как раз у меня взяли без разрешения кадры. Відео з авторством Макса Бонда переглянули уже кілька сот тисяч користувачів. Фотографії, зняті на квадрокоптер, нині вподобали й кандидати міські голови Полтави. Краєвиди на білбордах Андрія Матковського, авторства Бондаревського. Інший кандидат Лев Жиденко публікує світлини у своїй газеті. Спросили розрішення, оплатили мої услуги нормально. Тобто я отримав небольшой гонорар за це все, і спокійно всі люди використовують. Ті, хто захотіли це зробити. А от політична сила діючого міського голови Полтави навіть дозволу не спитала. І з початку липня в штабі Олександра Мамая та на Ютубі використовують промо-ролики з планами Полтави повітряної. Я к ним приходив з претензій, кажу, давайте мирно рішимо, оплатите мені мою роботу і пользуйтесь. Вони не захотіли. Сьогодні у мене є позовна заява з огромним кількістю додатків. Це у мене є і запись відео того, як демонстрували відео в офисе партии «Совесть Украина». У меня есть запись ихнего видео с YouTube. У меня есть запись моего видеоролика. У меня есть исходный материал, из которого я создавал это все. Максим Бондаревський вимагає, щоб його відео не використовували хоча б до вироку суду щодо авторських прав. Полтавець очікує на позитивну відповідь суду та компенсацію від порушника його авторських прав. Настроєння бойове. Ну, абсолютно уверен в своей правоте, и учитывая, что я эту партию категорически не поддерживаю, я бы, наверное, и не разрешил бы его использовать. У Октябрьского райсуди зацікавлено дивляться на цю справу. Такая категория справ дуже рідка. Можна сказати, в нашому суді я вже працюю 15 років, я не пам'ятаю таких актуальних справ резонансних. Знаю, що в Харкові, в Києві, там таких справ багато розглядається. Думаю, що суддя, якому дана справа буде надана на розгляд, вивчить всі нормативні акти. Орієнтовний термін розгляду – 2-3 місяці. Тож тепер у хлопця роботи побільшало. Телеканал СТБ у роликах про кастинги «Танцюють всі у Полтаві» наступили на ті ж граблі, що й партія «Мамая».